У селі Колодне з Березької громади виник конфлікт між парафіями Православної церкви України та Української православної церкви Московського патріархату. Ось це відео відзнято 19 червня. Суперечка виникла через цей храм. Це одна із трьох церков у селі. Храм Святого Миколая – це пам'ятник архітектури. Він належав Українській православній церкві Московського патріархату. 29 травня цього року жителі Колодного вирішили перейти до Православної церкви України, розповідає староста села Ігор Горбоніс. Більше як дві треті людей виявили бажання, це 211 чоловік, і крім того, ще телефонували хлопці, які зараз воюють на сході нашої держави, то ще 6 чоловік, які на той час були, бо зараз набагато більше воює, що вони також сказали, щоб її включити в ті списки, але це було окремі списки. Оскільки частина громади залишилася в Українській православній церкві Московського патріархату, представники ПЦУ запропонували проводити недільні богослужіння у цій церкві почергово, каже Ігор Горбоніс. Священник Православної церкви України, він заказав молебен на 7:30 ранку, щоб прийти і біля храму помолитися. Так як на 8:30 було замовлено вже богослужіння представників Української Православної церкви Московського патріархату. Ну, ми на 7:30 почали приходити всі представники Української Православної церкви, прийшли на 7 години на 8:30. І почали спровоковувати людей спочатку словесними перепалками, а тоді словесні перепалки вже перейшли між людьми в таку шарпанину, можна сказати, в бійку. Староста церкви Ярослав Сисак – один із тих жителів села, які вирішили не переходити до Православної церкви України. Чоловік каже, на почергові богослужіння не згідний. Нема підстави, щоб по черзі, тому що офіційно наша парафіальна громада є власниками і церкви, і майна. Офіційні документи зареєстровані за нашою парафіальною громадою. Офіційних документів нам ніхто не предоставляв. Раз, по-друге, пізніше стало відомо, що вони провели збори з порушеннями, тому що вирішувати долю одної парафіальної громади можуть тільки ті парафіяни, які відвідують цей храм. Наш представник з перших днів заявив по відношенню війни, засудив її. Сьогодні жителі Колодного зібралися у сільській раді, щоб підписатися на підтримку законопроєкту Верховної Ради про заборону Московського патріархату на території України. За словами старости громади, за день зібрали 200 підписів. Підписатися прийшов Ростислав Роздольський. Чоловік каже, його син воює за Україну, а він хоче молитися в українській церкві. Ми в суботу прибирали коло церкви. Я мав розмову з старостою Ярославом Сисаком. І ми говорили на ту тему. Я говорив, що треба мирно, дружньо віддати ключі і мирно перейти в Православну церкву України. Ну, він на це не согласився. Свій підпис поставила також Валентина Соколик. Люди, ми живемо в тому селі, в цьому селі ми живемо багато років, і ми повинні дійти якоїсь спільної думки. Ми не повинні так сваритися, ми не повинні битися. Орислава Олійник – одна із тих людей, які перейшли до ПЦУ. Каже, бачила, як 19 червня почалася бійка. І ото, що я бачила, починається штовханина, шарпанина і отаке непонятне що. І з їхньої сторони, ну, а ми теж не будемо стояти, ми мусимо захищатися, ми ж теж не прийшли стояти, щоб наших священників били, тим більше українських священників. Була на тій службі і Лідія Береза. Жінка каже, люди побили священика Православної церкви України. Нашого священика кинули на землю, Бориса, оця Бориса, кинули на землю і так його били ногами. Я свідок. Хреста здерли з нього. Як так? Хреста здерли взагалі. Ну так, так вони такий заколот робили, що взагалі. Я кажу, буде Україна? Не буде України, не буде. Якщо ви українська церква і ми українська, то давайте разом всі йдемо до церкви молитися. Чому там має бути такий от розподіл? Марія Колетюк – одна із тих парафіян, які вирішили залишитися в Українській православній церкві Московського патріархату. Жінка розповіла, чому вони прийшли на службу раніше. Коли нам Світлана подзвонила, що в церкві не прибрано, можливо, ми допоможемо її прибрати. Там деякі павуки, де квіти поставити. Ми прийшли трошки раніше. Під час бійки, розповідає Марія, отримала травми. Хто взяв мене з двох сторін за руки, а третій хто-то ззаді
підіпхнув, що я отут пролетіла, отой цей прольот, де плитка лежить, і ще метра півтора, а може і два, траві. І там я впала. Внаслідок того, чого забій суглоба лівого коліна, внаслідок стресової ситуації піднявся тиск. Хто розпочав бійку, люди не кажуть. Одна з вірянок Української православної церкви Анастасія Кандиріна розповідає, що пам'ятає. Тут востояли, співали тропарі, співали богослужбові пісні, співали акафіст до Миколая. От потроху почали їхні люди, ПЦУ, так чоловіки, жіночки більш тут збиралися навколо нас, а там така група чоловіків зібралася, таких агресивно настроєних, так сказати. Поки вони нас не чіпали, ми собі співали, чекали батюшку. От тоді в якийсь момент починається, вони всі якби наблизились і повалились. Почалася штовханина. Вони навалилися, всі почали падати. Тоді почали отак за руки штовхати, тягти чоловіків, жінок. Ми ніякої агресії не проявляли, тому що ми є християнами. Зараз храм зачинений і служби там не проводить жодна із парафій. Священник Православної церкви України Борис Леськів телефоном розповів, готовий почергово служити в церкві. Ми готові. Ось там та сторона, вона чомусь не виявляє такого бажання. Священник Української православної церкви Московського патріархату отець Олександр каже, не погоджується на почергові богослужіння, бо в селі є ще два храми. Ну а що то ми маємо комусь давати свої будівлі комусь? На основі чого? Соломія Струз, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.